Доброго дня, мене звати Чумак Марина Юріївна. Я мама двох діток, Чумак Дарини та Чумак Ярослава. А ще я мама багатьох діток хореографічної студії. Мама завжди хотіла, щоб я була активною людиною, тому я танцювала, тому я займалася спортом. Але що мені подобається і що я хочу, щоб я хочу бути так, як мама. Вона завжди давала мені вибір, з ким дружити, куди піти вчитися, де знайти свої захоплення та інтереси. Я намагаюся це зробити і своїми дітьми, тому Даринка займається ще повітряною акробатикою. Їй це подобається, вона хоче цим займатися, і я ніколи її не заставляю це робити. Коли я була маленька, я дуже була схожа на тату. А потім, коли почала рости, в мене все було становилося схожою на мами. Обличчя. Мені часто кажуть, що в мене голос похожий на маму. Дариша дуже хотіла сестричку або братика. І, мабуть, це вона та її батько стали для мене таким поштовхом, щоб народити другу дитину. Маленька іскорка в нашій родині. Ми дуже його всі любимо, і він нашій родині надає натхнення на нові подорожі, на нові звершення, і кожного дня це наш настрій. Коли у нас є вільний час, ми з братиком разом танцюємо вдома. Взагалі, я хотіла, щоб вона займалася в іншому колективі. Але одна з моїх мамочок старшої дитини привела десь 10 дітей 4 рочків. А тоді в моєму колективі діти займалися тільки з 5-6 років. І сказала, у вас буде в цьому році група 4-річних дітей. І Дарині якраз було 4 роки, і вона пішла в цю групу. Я бачила, що в неї діти танцюють, яких вона виховала, і мені сподобалось, я теж захотіла танцювати. Мені б хотілося бути все ж таки тільки її мамою, а не вихователем та вчителем. Я з нею постійно щось вимагаю, не тільки як мама, а як її вчителі. Це дуже складно. Для мене мама – приклад в танцях, що в тому, що вона ставить ціль і йде до неї, не боясь нічого. Ми з мамою любимо кататися на роликах, подорожувати у різні країни та міста і прогулюватися вулицями. Ну, я дуже активна людина, і я люблю, коли біля мене щось трапляється. Чи то буде зйомка на телебаченні, чи то буде поїздка на конкурс, чи то буде відпочинок із сім'єю. І це завжди заряджає мене енергією. Так, коли я проводжу час зі своєю родиною, це дуже надихає мене на нові звершення. Вона все встигає і вдома прибирає, і з маленьким братиком грається, і на роботі порається. Ні, я встигаю не все, але я намагаюся бути і гарною мамою, і гарною дружиною, і гарним вчителем, і гарною жінкою. Я все намагаюся, але не завжди все встигаєш. Це не псує мені настрій. Я хочу, щоб мої родичі були задоволені, щоб вони кохали мене такою, як я є. Так і відбувається, тому, мабуть, я щаслива жінка. Я хотіла б, щоб мама завжди була здорова, ніколи не хворіла, завжди була в гарному настрої. І в неї все виходило. Я мрію про багато що. Глобально – це те, щоб мої діти знайшли своє місце в цьому житті. Більш матеріально я, можливо, хочу нове авто.
Я дуже люблю подорожувати, тому мрію про різні країни. Тому однієї якоїсь мрії в мене немає. Але найголовніше, я хочу, щоб моя родина була здорова. І тоді, мабуть, всі мої мрії здійсняться. Я бажаю, щоб всі мами були такі щасливі, як я. В мене є двоє дітей, в мене є люблячий, коханий чоловік. В мене є батьки, в мене є дідусі і бабусі.